Бродівському народному домі виступали учасники того самого шоу. Вже не вперше до Бродів приїжджають гумористи. Традиційно на концерті колишніх вар'ятів побувала наша знімальна група. У Бродівському народному домі виступали гумористи того самого шоу, більш відомі як вар'яти. У залі зібралося чимало місцевих жителів та гостей, які мали можливість не лише гарно провести час, але й задонатити на Збройні Сили України. Перед концертом ми поспілкувалися з гумористами та запитали про їх очікування та враження. Очікування в нас завжди від глядачів одинакові – це оплески і віддача з залу, які нас заряджають, які дають нам позитив рухатись далі, продовжувати робити концерти і підтримувати наші Збройні Сили України. Наші артисти поділилися, як саме вони підтримують ЗСУ. Так, зараз українці поділяються на дві категорії – ті, хто воюють, і ті, хто допомагають, інших не існує. Тому, власне, ми зібралися, робимо те, що вміємо, тим самим акумулюємо кошти і відправляємо на користь Збройних сил України. Також артисти розповіли, звідки черпають енергію та беруть ідеї на написання жартів. Поки ми тут, поки в нас є можливість, то ми мусимо це робити, тому що без допомоги Збройних сил України, то я не знаю, чим це все закінчиться. Сьогодні гумор – це один із інструментів заробити кошти та спрямувати їх на потреби військових, які обороняють наш спокій. Маючи нагоду звернутися зараз до всіх жителів і ваших глядачів, і ваших слухачів, і ваших родин, друзів і знайомих, товариство, пам'ятайте, кому ми завдячуємо життям тут. І максимально кожен як може на своєму місці нехай допомагає Збройним силам України, тому що це наш прямий обов'язок. Жарти хлопці беруть із життя і таким чином, жартуючи на сцені, допомагають відволіктися від тривожних новин. Влад, ваш так само волонтер. Ви чули, що він робить тушонки для Збройних сил України? Хто чому побудуть? Всі чули. Так от хочу сказати для тих, хто не знає, що Влад за період війни передав на передову вже більше 120 тисяч банок з тушонками нашим захисникам. Це вже не перший виступ гумористів у нашому місті. І кожного разу люди залюбки йдуть на їхні виступи. Також за ініціативи нашого телеканалу було зібрано 6250 гривень на відновлення храму Святої Теклі. Недавно була велика пожежа. Якщо у вас є можливість, ми уклінно просимо долучитись для відновлення храму. Дякую вам. Яна Грицай, Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал «Броди онлайн».